11 днів не дожив Андрій Посунський, сержант-піхотинець, до свого півстолітнього ювілею, розповідає його колега та товариш Андрій. Помер в шпиталі від отриманого в бою поранення. 18 числа ми прийдемо до нього на могилу, посидимо трошки, згадуємо. Хоч він казав, що приїде, відпразднуємо. Ну, не судьба. Тяжке ранення було. От казали легке. Був на штучному диханні, лежав у Дніпрі, а потім в Вінниці вже не прийшов сознання. Андрій розповідає, бачив товариша кілька місяців тому, коли той після контузії приїжджав у Хмельницький. Каже, побув вдома трохи більше тижня і повернувся в свою частину. Побратим Василь приїхав попрощатися з товаришем зі Львова. Каже, він також був поранений у тому бою, але вижив. Це було на Покровському напрямку. Відбивали штурм, отримав поранення з автомата, спину. За його словами, служили разом всього місяць, та Андрій став для нього новобранця справжнім другом. Підказував, роз'яснював, допомагав морально. Засвідчений був вже. Сміливий, хоробрий. Мав плани з ним дружити все життя, каже про свого загиблого солдата Ігоря Гринчука його командир на псевдо Дуб. За його словами, Ігор служив у штурмовій бригаді і пройшов ретельний відбір, перш ніж потрапити в цю частину. Він був сильним фізично і стійким морально. Він був кращим і готовим на самопожертву, бо не раз рятував життя побратимів, закриваючи їх своїм тілом. Участвував в штурмах і на одному з таких штурмів отримав поранення від артобстрілу. Він також своїм тілом прикрив під час цього обстрілу іншого побратима нашого, який залишився жив. Слай був найкращою людиною, просто мав плани з ним дружити все життя. Після поранення медики сказали Ігорю, що його військова служба закінчилася, та він повернувся в стрій і не розповідав рідним правди, які завдання виконує на війні, каже його батько. Він то успокоював мене, що папа, я вже сам якби старший, я вже молодший, то я там їх тренірую, чи там на тому полігоні все время з ними. Я з цим товаришем розговорився, що лежить, що з ними бачив. То він каже, нічого подібного, з першого дня. Як пішов після цього, і з нами в окопі був, це він каже, вас якби успокаював. Десь йому ще 3 дні чи 4 оставалося дійти до дочки на день народження приїхати. Це він буквально за 2 дні к нам приїхати сюди до дітей. Із його слів, його середній син мав з дружиною 3 дітей і міг не служити та пішов добровольцем. Командир Слая каже, цей солдат швидко вчився і став тим, ким хотів – снайпером-розвідником. Його військова кар'єра склалася просто колосально. Він від'їздив на всіх видах техніки, яка була в роті, передав свої знання мехвода молодим бійцям. Після цього перейшов в снайпери, побувши в снайперах, перейшов у бригадну розвідку, там, де найкращі тигри, взагалі кращі з найкращих. Нам дуже важко без Слая. Попрощатися з Ігорем Гринчуком приїхали його побратими та односельці. Він уродженець села Кременчуки Антонінської громади та жив у Хмельницькому, розповідають його сусідки. Був дуже хороша людина, ніколи, завжди спокійний, бігав з дітками, грався. Дуже доброю людиною був. Дуже шкода, що так сталося. Дуже просто серце обривається. Дуже за дітками він дуже був. Батько загиблого каже, його син загинув майже місяць тому, 15 серпня, в Торецьку, та його тіло не могли знайти дотепер. Поховали 46-річного штурмовика на Алеї Слави Хмельницького. В нього залишилася дружина та 3 дітей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.